Щаслива атмосфера панувала у Смілі 18 вересня протягом усього дня, коли сміляни відзначали 624-ту річницю з часу заснування рідного міста. Допомогли її створити учасники Народного аматорського театру «Перевесло» і студенти Смілянського технологічного фахового коледжу. Завдяки їм жителі і гості міста могли поринути в історичне минуле часів графів Бобринських. Дорогий очільник нашого рідного міста! З десятиліть ми звертаємося до вас, аби подякувати за всі зміни, які відбулися в нашому рідному місті. Ми пишаємося тим, що ми і ви, пане Сергію, є нащадками славетних графів Бобринських. Адже нас поєднує навчання в Смілянському технологічному фаховому коледжу Національного університету харчових технологій, що є найстарішим технічним навчальним закладом України. Ми хочемо привітати смілян та побажати усього самого найкращого. Студенти Смілянського технологічного фахового коледжу пригостили усіх охочих смаколиками, що виготовили власноруч, та не втратили нагоди зробити колективне фото з Сергієм Ананком, котрий свого часу також здобував освіту у цьому навчальному закладі. А нині вже сміляни йому довірили керівництво містом. Чудовим подарунком до Дня міста став і фестиваль духової музики. 6 кращих колективів Черкащини цього дня завітали у Смілу. Це Народний аматорський духовий оркестр Михайлівської територіальної громади, ансамбль духових інструментів «Квінта М» Монастирищенського центру культури і дозвілля, Народний аматорський духовий оркестр з Маньківки, духовий оркестр Староковрайського будинку культури, ансамбль духових інструментів Кам'янського міського будинку культури та Народний аматорський духовий оркестр Ватутінського палацу культури. Привітав колективи особисто міський голова Сміли, урочисто вручивши їх керівникам подяки виконавчого комітету Смілянської міської ради та грамоти обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. А кращі духові оркестри Черкащини, в свою чергу, презентували на сцені міського будинку культури Сміли свої музичні програми з найулюбленіших мелодій.